14 година. Доброго дня всім. Ми починаємо депутатську приймальню на каналі Київ. Програма, в рамках якої ви можете поставити питання київській владі або навіть висловити своє невдоволення. Мене звуть Слава Соломка, і ми починаємо. І у нас сьогодні в гостях Микола Негрич, депутат Київської міської ради від фракції «Солідарність», член постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, депутат, якого було обрано за округом номер 100 на Солом'янці. Микола Михайлович, доброго вам дня. Доброго дня. І давайте почнемо з профільних до вас питань, якщо ви не проти. Давайте. Їх трошечки накопичилось. Ось буквально свіжа інформація. Колеги з проекту «Наші гроші» провели журналістське розслідування про забудову острова Жукова. І ця територія досі залишається рекреаційною зоною. І за законом це рекреаційна зона. І наш мер, мер Кличко, він так само визнає, що ця зона є рекреаційною і має бути рекреаційною. Як виходить так, що Київрада голосує і віддає ці землі під забудову нерекреаційних будівель? Ну, я думаю, що такого не може бути. Вона дійсно не голосує за такі питання. Вона голосує за те, якщо там є вже майно, і воно вже побудовано, якісь там будинки або якісь спортивні бази. То а ми... як вони могли бути побудовані, будинки, якщо це рекреаційна зона? Вони могли бути побудовані, скажімо так, до 91-го року, могли бути побудовані до того, як закон вступив в силу, або до того, як Київрада признала цю зону рекреаційною. Тобто, ну, вони вже там є, і вони там були до цього. Якщо вони вже там є і були до цього, то ми зобов'язані по закону надати їм землю або в користування, або в оренду. Ну, там продовжують зараз з'являтися маєтки, я думаю, ви про це знаєте. Наприклад, маєток Юрія Іванющенка, відомого діяча часів Януковича, який зараз знаходиться, якщо я не помиляюся, в розшуку, причому міжнародному, він там стоїть і нічого з ним не відбувається. Як от можна цей маєток давати йому землю і право, щоб він там далі знаходився? Цей ж маєток з'явився, я так розумію, після 91-го року? Я думаю, що після 91-го року, ну, це питання, напевно, до правоохоронних органів, і вони повинні з цим розібратись. Я не думаю, що Київрада може проголосувати всупереч там закону або всупереч своєму рішенню. Ну, поки що ніяких претензій не було. І на останній сесії це таки проголосували. Проголосували за будинок Іванющенка? Проголосували, так, за те, щоб надати можливість цим будинкам там знаходитися. Ну, я не думаю, що Київрада надає можливість чи не надає можливість цим будинкам там знаходитись. Вони там знаходяться самі по собі вже, напевно, до Київради. Так? Ну, як це до Київради? Київрада коли? Вона ж не... У 2015 році, тим не менше. Тобто, якщо там будинки знаходяться, ми по закону не маємо права відмовляти їм в оренді або в користуванні земельною ділянкою. Ну, якщо будинок незаконно там побудований, то це питання до правоохоронних органів. Якщо він там незаконно побудований, то Київрада точно за це не голосує. В Київраді є багато юридичних управлінь, багато комісій, які перевіряють ці всі документи. І якщо там хоч щось суперечить закону, точно на, скажімо так, сесію Київради це рішення вийти не могло. Ну, просто дивіться, от зараз цікаво, ви сказали, що, значить, це питання правоохоронних органів. То чому правоохоронні органи цим не займаються? Якщо добре, з'явилися на рекреаційній зоні житлові приміщення, значить, цим повинні займатися, не займаються. Ну, ми можемо звернутися, ну, в прямому ефірі до правоохоронних органів, щоб вони почали цим займатися. А про саме, я не знаю, які там рішення Київради, чи там будинок, тим не менше. Наприклад, ресторан «Маячок» там знаходиться. Це ж не, не ресторан «Маячок», ну, рекреаційне приміщення. Він, напевно, не є житлове приміщення, тому я думаю, що він там може знаходитися. Ресторан «Маячок»? Я думаю, що так. В рекреаційній зоні? В рекреаційній зоні, по закону. Комерційне підприємство, по закону, яке заробляє гроші? Ну, в законі написано, це комерційне підприємство, яке заробляє гроші, що воно тратить гроші. Це ресторан просто може це знаходитись. Трошки, в моїй системі, і я так розумію, в системі більшості людей, це якось трошки суперечливі поняття. Ресторан і рекреаційна зона. Чому? Ну, тому що, бачите, не всі ж там отримали дозвіл будувати ресторан, клуб або щось інше. Ну, хто отримав, той отримав. Так. Ну, якось так дивно виходить це. Ну, напевно, я думаю, що ресторан «Маячок» з 98-го року. Я не знаю. Ну, мені так здається. Ну, «Маячок» там. Я тільки в 98-му році в Київ приїхав, тому якщо він там знаходився з 98-го року, мені, ну, важко коментувати, на якій основі він там був і є. Тому, ну, якщо є якісь дійсно свіжі приклади, там, скажімо, з 15-14 року, то дійсно треба звернутися там до правоохоронних органів. Я думаю, що якщо там щось незаконно, то воно повинно, ну, якісь санкції повинні до того прийматися.
Просто по генплану там взагалі немає нічого будуватися, а воно там будується і продовжує. В генплані точно, точно в генплані не показано, де повинен бути ресторан, де повинна бути аптека, я зараз не тільки а де повинна бути парикмахерська. А і про маєтки, які там з'являються, про маєток Іванющенка і навіть про будинок брата Кличка. Навіть мер Кличко говорив, що він їздив туди в гості до брата. Ну, так. Досить, не знаю, я не їздив у гості до його брата, тому мені важко сказати. Я думаю, що якщо там щось незаконно знаходиться, я ж там не слідчий і не прокурор, то треба звернутися до правоохоронних органів, вони повинні сказати, чи воно там законно, чи незаконно. Якщо незаконно, треба подати до суду, да й хай знесуть. Угу. Отаким чином це так, має бути. Іменно. А хто повинен звертатися до правоохоронних органів? От ви, як журналіст, можете звернутися досить легко. Потрібно, я теж підпишусь своїм запитом, звернемося удвох. Тобто просто будь-який громадянин звичайно, України, не депутати Київради і не члени комісії з питань містобудування та землекористування, так. Зрозуміло, добре. Наступна історія. Значить, минулої весни міська державна адміністрація затвердила проєкт реконструкції та благоустрою ландшафтного парку в Солом'янському районі. Так. На роботи київська влада збиралася надати понад 163 мільйони гривень в цінах квітня 2018 року. І очікувалося, що реконструкція та благоустрій ландшафтного парку триватимуть 8 місяців. Спливли вже всі можливі строки. І 8 місяців, вже і 9, і 10, вже майже рік пройшов. Чи буде цей парк побудовано? Якщо буде, то як, коли, за які кошти? Куди ділися гроші? Мені невідомо, чи гроші були і куди вони ділись. Я знаю точно, що в бюджеті 2020 року на цей парк кошти є. Це перше. Вони не в достатній кількості, але вони є. Там у 2019-му дійсно почали роботи, але вони були, скажімо так, за браком коштів зупинені. Це перше питання. Друге питання щодо того, що, як це правильно сказати, громада і люди, які живуть біля цього парку, вони дійсно не можуть вирішити, що в тому парку робити. Хтось каже, потрібно зробити там дитячі площадки, хтось каже, потрібно там зробити для того, щоб на скейті катались, хтось каже, потрібно зробити фонтани. Ну і дійсно є там певні суперечності, вони не принципові, їх вирішується, і гроші на 2020 році там виділені. Там дійсно їх недостатньо, але я думаю, що на 2020... Так, а скільки грошей потрібно, щоб цей парк добудували? Я думаю, що в залежності від проєкту, і знову ж таки, що вирішить громада, що їм там потрібно, в залежності від цього... Тобто громада винна, що парк не добудовується? Так, ви якось так провокаційно кажете, громада не винна. Я вам зовсім так толерантно... Парк, дивіться, в 2019 році було прийнято... Покажи, чого він не будується? Так в мене до вас питання. Ви ж член комісії з питань містобудування, архітектури і я не член бюджетної комісії. Я розумію, що ви не член бюджетної комісії. Тому, давайте я поясню. В питаннях будівництва і забудови міста все-таки ви маєте бути більш компетентним, аніж я. Я думаю, що парки не потрібно забудовувати. Ще раз. Тим паче, це здається, якщо не помиляюсь, ваш округ. Це частина мого округу. Не тільки мій, там ще і пана Андрієва. Ще раз. Громада повинна вирішити, що там буде. Там є дійсно суперечка, є різні громадські активісти, різні мешканці, які не можуть дійти спільної думки. Але, тим не менше, гроші на перший етап в бюджеті 2020 закладені. І я думаю, що буде проведений новий тендер, тому що, наскільки мені відомо, підрядник там був, скажімо так, з орбіти Укрбуду. Я думаю, що зараз він навряд чи зможе щось там добудовувати. Я думаю, що буде проведений новий тендер. І новий підрядник, хто його виграє, почне... Там. А новий підрядник буде з чиєї орбіти? А я звідки знаю? Я ж не провожу тендер. А скільки грошей виділено на 2020 рік? Мені здається, біля 20 мільйонів. Біля 20 мільйонів. Так само. Ага, ну там 19. Ну просто було 163. Куди вони поділися? От цікаво. Виникає питання. Наскільки мені відомо, там освоєно біля 5 мільйонів, тому я не знаю, куди поділися 160. Тобто вони на папері були, а в реальності їх не було. Угу. Отак от. Бачите, гроші кудись поділися. Цікаво. Добре. Далі рухаємося. Ось міська влада планує провести масштабний капітальний ремонт вулиці Хрещатик, яка пролягає від Бесарабської площі до Європейської. Кілометр 330 метрів її довжина, десь приблизно так. Скажіть тоді, що планують змінювати на головній вулиці столиці? Мені досить важко сказати, я не в курсі цього питання, але, наскільки я розумію, там повинні зробити наземні переходи, так?
наскільки я розумію, повинні привести до ладу асфальтове покриття, то, що я бачу як звичайний мешканець Києва. І я думаю, що повинні реконструювати певні фасади, там, де дійсно є проблема, з точки зору, що, я просто прочитав в пресі, що і балкони десь там обвалюються, є проблеми з фасадами. Мені здається, що це повинні робити. Я дійсно, там, не знаю, скажімо так, досить детально цього питання. Не знаєте, це ж ваше профільне питання. Нас не будівництво, не відноситься. Не відноситься? Щодо Хрещатика точно не відноситься. У нас на комісії це не, скажімо так, не обсуждалось, не піднімалось, тому мені досить важко сказати. Я можу вам щось придумати, щось вам розказати, але Як може проводитись подібні ремонтні роботи без комісії з питань містобудування? На нашій комісії це питання не піднімалось, не погоджувалось. А на якій комісії піднімалось? Не знаю, я думаю, що на бюджетній або на транспортній. Але на нашій... Це ж стосується безпосередньо містобудування і архітектури. Ви ж можете зайти на сайт та подивитися, що воно піднімалося чи ні, що ж ми споримо. Якось це зовсім дивно, просто навіть в засобах масової інформації повідомляють, що збираються міняти плитку на Хрещатику, перекладати. Нащо міняти на Хрещатику плитку? Мені здається, от з плиткою на Хрещатику... Мені дане питання невідомо, тому мені важко вам сказати, чи її там збираються. Там же, здається, що при Омельченку поклали цю плитку. Якщо вона там нормальна, то чого її міняти? От і я запитую, чому її міняти? Так я з вами згідний, чого її міняти. Шановні наші глядачі, якщо у вас є питання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону, за яким ви можете до нас додзвонитися, ви зараз побачите на ваших екранах. Я нагадаю, що це депутатська приймальня на каналі «Київ». Я Слава Соломка, і у нас сьогодні в гостях Микола Негрич. Так, що у нас ще? Які теми важливі, які стосуються вашого профілю, які стосуються вашої комісії? Значить, не зовсім ваша комісія, але питання дуже гучне. Так, от днями від «Київметробуду» прозвучала заява, що будівництво нових станцій метро на Виноградар не може бути завершене в строк, що відкладається мінімум на один рік. От в чому проблема? Це питання всіх схвилювало, це питання схвилювало всю громадськість, особливо мешканців Виноградаря, особливо тих людей, які придбали квартири в тому районі, сподіваючись, що от-от скоро, буквально через рік має з'явитися метро. Чому відкладається будівництво, чому відкладається здача цих об'єктів? Мені знову ж таки, напевно, важко сказати. Я думаю, що, напевно, саме основне питання – це брак фінансування. То, що я розумію, то, що я бачу, так, ми в бюджеті заклали більше мільярда гривень на це метро, але мені здається, що цього недостатньо. З іншого боку… Недостатньо? Не вистачає грошей? Я думаю, що недостатньо. Мені здається, що там бюджет біля трьох. Я можу помилятись, але тим не менше. Мені здається, що там біля трьох. В цьому році закладено біля 1 мільярда. Так? А депутат не є там особою, яка відноситься до виконавчої влади. Депутат, так як і ви, може щось проконтролювати, він може затвердити бюджет, але він точно не займається виконавчими функціями. Тому це більше питання там до департаменту транспорту, до того, хто оголошував тендер, до того, умовно кажучи, хто контролює це будівництво. То, що мені відомо, в минулому році будівництво велось. На якими темпами, наскільки швидко, мені важко сказати. Там кажуть, що хтось поклав ці гроші, які були виділені на депозит, і через це ці гроші не можуть бути використані, і відбувається затримка будівництва. Можливо. Я точно не в курсі цього питання. Поклали їх на депозит чи не поклали? Це теж ви знаєте. Мені здається, що там, якщо є у підрядника аванс, то він повинен його відпрацювати. А куди підрядник там використав ті кошти, скажімо так, це його справа, але він повинен аванс відпрацювати, повинен закритися актами, і тоді не буде ніяких питань. Просто, бачите, це таке резонансне питання. Я думаю, що якщо підрядник отримав гроші, то він точно повинен їх освоїти і закрити актами, як це повинно бути. Просто навіть минулого тижня в ефірі нашого каналу приходив голова наглядової ради «Київметробуду», пан Олег, я зараз не згадаю його прізвище, і заявляв, що є проблема і не буде добудовано метро. А які проблеми в нього є? Проблема в тому, що там чомусь почали певні міноритарні акціонери почали призначати не тих людей, які відповідальні за це будівництво двох станцій метро. Тобто є конфлікт інтересів в «Київметробуді», причому цей конфлікт ноги ростуть з Київради і КМДА.
Київради, а від кого особисто? Те, що заявили. Наскільки я розумію, якщо є конфлікт, то... Київметробуд, це ж комунальне підприємство? Мені здається, що ні, це приватне підприємство. Приватне підприємство? Мені здається, що приватне підприємство. Ага. Бачите, добре, що ви це розповіли. Тепер наші мені так здається, ну я думаю, що це приватне підприємство. Якщо Київметробуд не може там справитися з таким замовленням і не може виконувати там срок при нормальному фінансуванні, то я думаю, що замовник повинен оголосити новий тендер і змінити підрядника, і на цьому повинно все завершитись, і метро повинно бути здано вчасно. Угу. Тим більше для тих людей, які купили там квартири. Ну, звичайно, на Мостицькій, на Виноградарі. Так, там велика кількість, там великий мікрорайон будується. Так, велика кількість, особливо там, де буде станція метро Проспект Правди, там дуже великий, здається, Варшавський квартал будується, вже він майже добудований. Ось. Так, а от на вулиці Липківського в кінці року відкрили сквер, але от нещодавно наші глядачі надіслали фотографію, на якій видно, що цей сквер зараз має вигляд, м'яко кажучи, от якщо можна, редактори, покажіть цю фотографію, що там якісь дивні речі. Що там відбувається, можете нам розказати, будь ласка? Я так розумію, там зараз щось будувати почали на місці цього скверу. Почалася забудова. Ну, мені здається, що ми зупинили там забудову і проєкт рішення по цьому скверу. Це був і мій проєкт рішення, пана Назаренка, ще з нами депутати. Тому я не думаю, що там щось повинно відбуватися. Угу. Ну, мені казали, що там... люди надіслали. Да, мені казали, що там техніка заїхала, але за допомогою правоохоронних органів і Київради вона звідти успішно виїхала. Можливо, щось змінилось там за останній тиждень, але до мене ніякої такої інформації не доходило. Я думаю, що мене би повідомили, так як я один із співавторів рішення по скверу. А чия це техніка? Хто забудовник? Якась там ТОВ і... Ну, Микола Михайлович. Ну, я... ну, хто ж туди заїхав, і люди, які вирішують завозити вже техніку, починати будівництво, бурити стовпи для того, щоб робити сваї опори, ну, це ж не робиться просто так. Ось, ні я його не знаю, ні він мене. Можете покликати, я не знаю, забудовника, я його ніколи в житті не бачив. Щодо того, ну, це ж відбувається у вас на окрузі. Це не в мене на окрузі. Відбувається, тим не менше. Це мій округ, який був до 2015 року, але тим не менше я маю до цього, ну, я маю відношення до того скверу, тому я буду стояти на тому, що там повинен бути тільки сквер, тим більше, що там багато, ну, громада мене знає і до мене зверталась, щоб я був ініціатором рішення щодо скверу. Там був я, пан Назаренко. Ну, техніка досі стоїть. Ну, давайте я перепровірю інформацію. Я не впевнений, що вона там досі стоїть і щось там робить. Київрада, ну, по-моєму, розірвала... І вона ж, знаєте, як оця вчора історія з Микитасем, який намагався вилетіти. Так. Що, якщо, якби хтось йому не прогарантував, що все буде добре, можеш летіти. І потім його так вийшло, що прикордонна служба сказала з речами на вихід з літака. Хтось же йому прогарантував, так і само цим людям, які завезли техніку, хтось же сказав, можете завозити, нічого страшного не відбудеться і можете починати будівництво. Тому що початок будівництва ви, як власник забудовника, прекрасно знаєте, що це певні гроші потрібно вкласти для того, щоб почати будівництво. Ще раз, я не знаю цих людей, вони мене ніколи не бачили, я теж з ними ніколи не бачився, я думаю, вони можуть підтвердити. Тому, ну, мені важко щось там аргументувати щодо того, хто їм сказав, що їм сказав. Ну, так скажіть комусь, хай на Хрещатик поїде, щось побудує. Так що, хтось поїде? Ну, на Хрещатику, до речі, теж будують. Теж будують, да, хто, зараз, де? Ми, до речі, про це поговоримо. Давайте. Я вам покажу, ви будете дуже здивовані. От трошечки зараз далі, ви будете здивовані, тому що на Хрещатику легалізують такі будівництва. От зараз мені підказують, є вже дзвінки наших глядачів, можливо, ваших виборців. Можливо. Давайте з ними поспілкуємося. Доброго дня вам, як вас звуть? Ви вже в ефірі, представтесь, будь ласка. Я Олександра. Так. Я вас завжди слухаю. Рада вас чути, але дякуємо. Мені сильно не сподобалось, як ви зараз прокоментували нашу площу, господі, ну, бивша площа Калініна, Майдан Незалежності. На Майдані Незалежності на плітки можна ноги сломати. Я йду на 18-й тролейбус, щоб не виїхати в сторону Герцена вулиці. Нельзя пройти, качаюсь. Так я хожу уже теперь не через парковую зону, а иду около почтамта и перехожу дорогу. А так бы я по парку пошла, я боюсь ноги поломать. Там
плитка прямо ногами ходит, и разных размеров. Так что надо проверять, что вы говорите. Я прошу прощения. Но обратите внимание, что там надо серьезно взяться за реконструкцию этого покрытия для людей. Плитку все пані Олександро, міняти. Питання є у вас? Скажіть, будь ласка. Ми зрозуміли, що вам незручно ходити. Я думаю, не тільки вам, але питання є? Я думаю, є? Пане Олександре, я зауважую. До Миколи Михайловича. Ви зрозумієте, що він самостійно плитку не перекладе? Я не говорю, як хто кладе, а я знаю, що всім так плохо ходити, як і мені. Питання у вас є, шановна моя. Пане Олександре, було побажання, щоб звернули увагу на якість і на те, яка там плитка. Я думаю, що ті, які будуть розробляти проєкт реконструкції Хрещатики, і, скажімо так, пішохідних зон Хрещатика, вони повинні звернути на це увагу. На те, щоб, на те, що якщо плитка там в поганому стані, то треба зробити дефектний акт, подивитись, де вона в поганому стані, де це потрібно, треба замінити. А пані Олександра, ще з нами на зв'язку? Вже немає на зв'язку, вже поклала слухавку. Шкода. От давайте, якщо ми вже зачепили ось це питання Хрещатику, от я прошу редакторів, ось я думаю, ви чули про цю ситуацію. Про яку? Про скандальний оцей от курник, таку надбудову на Майдані, будівлі, в якій знаходиться відомий фастфуд, так? Отам згорі курник. Так от виявляється, цей курник ввели в експлуатацію. Так вони побудували його там? Побудували. От зараз, якщо можна, редактори, виведіть. А є, ну, фотографія? Ну, я не знаю. Я їхав, я не бачу. Зображення. Ну. Зараз я підключив планшет, виведіть зображення, режисери. От видно його. Побудували і ввели в експлуатацію. От уявіть собі. Ми дожилися до того, хтось там, я не знаю, хто живе конкретно, ні мер не зміг завадити, ні прем'єр-міністр не зміг. Ось, будь ласка. Ось, бачите, зараз видно це на екрані. Ось справа на цій будівлі, там надбудовані цеглинки. Добудували собі таку мансарду. От як це може бути? Тут от вже до вас, як безпосередньо до члена комісії... Ну, так, спитав, мер не міг тоді до мене питання. Місто будувань... Ну, чекайте, якби переді мною зараз сидів Віталій Володимирович, я б йому поставив це питання руба, як кажуть. Я зрозумів, дивіться. Ну, ставлю це питання вам. Вели, зараз я вам скажу, тут все дуже чітко, по датах навіть розписано. Про це повідомив юрист Юрій Брикайло. Значить... Оця мансарда 30 грудня завершення робіт, 3 січня ввели в експлуатацію. Я зрозумів питання, треба дійсно подивитися, що вони там ввели і як, але якщо питання до мене, до депутата, ну, депутату досить важко впливати на такі речі. Тобто, ну, депутат, ну, не має функції виконавчої влади, він не видає дозвіл, він не видає дозвільні документації. Єдине, що я можу звернутися, ну, напевно, так, як і ви, там, до, скажімо так, до контролюючих органів, щоб вони провірили, що вони там законно ввели чи незаконно. А так, ну, питання правильне, але, на жаль, моїх функцій точно не вистачає, щоб його вирішити. Ну, просто я не... Ні, я обурений точно так же, як і ви. Депутати ж голосують за... За що, щоб дозволи? Курник там побудувати? Ну, дозволи. Ну, як без певних дозволів. Це ж не могло депутати відбутися. Депутати не давали дозвіл там на курник, я вам чесно кажу. Ні разу депутати за курник. Що, нам треба до Трампа звертатися, аби прибрати курник з Майдану Незалежності? Оцю мансарду. Проти закону. Думаю, хоча виходить, що у нас вона законна. Дивіться, якщо там є всі дозволи, то виходить, що вона законна. Я думаю, що треба звертатись до контролюючих органів ДАБІ і до, скажімо так, мера. Але, ну, точно, ну, депутат не може вирішити таке питання. Добре, підказують мені, що є телефонний дзвінок від наших глядачів. Доброго дня, як вас звуть? Представтесь, будь ласка, ви в ефірі. Алло. Так. Говоріть, будь ласка. Алло. Добрий день. Здравствуйте, меня зовут Иван. Так, Иван. Значит, я вижу, что ваш оппонент не ответил ни на один ваш вопрос. Вот. А хоть на мне он ответит вопрос. Я инвалид первой группы. Первой группы. Вот у меня пенсия 2000 гривен, у меня все пенсия. А начался отопительный сезон, у меня субсидий нету, понимаете? Не дают мне субсидии. Вот, ну, для таких, как я, есть хоть что-то для субсидий, чтобы получить? Вот. У меня не хватает на лекарства деньги. Вот. Почули вас, Іване, почули. Пане Іване, наскільки я знаю, є програма «Турбота», київська міська програма «Турбота»,
вам потрібно звернутися, там, якщо можете, то до моєї приймальні, якщо вам ближче там, до того депутата, який там, у вас на окрузі був вибраний, і він вам допоможе звернутися до програми «Турбота», там передбачено певні фінансові можливості для таких категорій населення. І дійсно вони виділяються, я хочу сказати, що дійсно там люди, які звертаються, вони потім кажуть, що дійсно допомагають, і фінансову допомогу виділяють, і інші речі, і ліки виділяють. Тому вона працює, і все нормально. Так, а що треба зробити? Які документи потрібні для цієї? Ну, щоб ми зараз тут, ну, там в ефірі довго не розказували, я думаю, що мої приймальні проконсультують. Потрібно там, телефон моєї приймальні, напевно, є. Вони скажуть, які повинні документи і в який район звернутися. Я просто не знаю, з якого району. Там просто дзвонили раніше нам глядачі в попередніх випусках і говорили, що для того, аби отримати допомогу за цією програмою, потрібно написати заяву і чекати рік. Ні, ну я не думаю. Я не думаю, що чим це до програми, до людина вже вмерти може, поки цю програму. 100%. Я думаю, що, ну, наприклад, там на протязі місяця ті люди, які зверталися, воно розглядалося і в більшості випадків приймалися позитивні рішення. Це по моїй практиці. Я не знаю, хто вам дзвонив, як в інших буває. По моїй практиці вона така. Ну, я не знаю, я не звертався за цією програмою, слава Богу, мені не я треба. Я думаю, що от це і добре. Звичайно, це добре. Просто, звичайно, відчуваючи емпатію до наших глядачів, які потребують подібної опіки і подібних програм, і вони кажуть, не один раз казали, що писали заяву на цю програму і казали, що потрібно очікувати рік не менше, тому що черга є. Я так не думаю. Ті люди, які зверталися до мене і в мою приймальню, це було вирішено набагато скоріше. Можливо, там, ну, в якихось районах по-іншому, я от саме за наш район можу, ну, відповідати, скажімо так, на ту зворотній зв'язок, який в мене був. Давайте почуємо ще одного глядача. Доброго дня, ви вже в ефірі. Представтесь, будь ласка, хто ви? Добре, це Юрій із Києва. У мене таке запитання. Добре. На Хрещатику є пішохідний переход. Так. Біля ЦУМу. Так, на землю. 5 років його ремонтують. Що там, треба золотом його покрити, щоб можна запустити? Підземний маєте на увазі? Так. Я зрозумів, напевно. Юрію, ви маєте на увазі підземний перехід, тому що там же є, працює відкритий наземний. Я пишу. Так, підземний, бо люди двигають між машинами у центральній частині міста. Я зрозумів запитання, дякую. Угу. Будь ласка. Ви знаєте, європейська практика і, напевно, світова, що всі переходи стають надземними, а підземні переходи закривають. Чому? Така практика, як показує досвід, майже по всій Європі таке практикується. Єдине, коли є підземні переходи, це коли йде спуск в метро, тобто там, або дійсно якась така велика магістраль, наприклад, там проспект Перемоги чи там проспект Бажана, тобто, ну, дійсно там дуже багато полос. І як показало, скажімо так, комп'ютерне моделювання з точки зору транспорту, всі думали, що підземний перехід, він набагато зручніший. Так. Але комп'ютерне моделювання показує, що це все ж таки робить досить, скажімо так, для людей незручно. І наземні переходи все ж таки зручніше і не, скажімо так, не роблять проблем для транспорту. Звичайно, ми не виключаємо, що хтось там може вибігти на машину. Ну, це вже культура людей, як переходити дорогу. Але по всій Європі, ви можете подивитись по європейським столицям, досить майже всюди роблять наземні переходи. Це світова практика. Раніше було по-інакшому, тепер роблять так. І в Європі це всюди. Дійсно, там Київ, він трошки відрізняється по архітектурі і, там, скажімо так, по генплануванню від європейських міст. Якщо ми побачимо європейські міста, то це більш вузькі вулиці і нижча забудова. В Києві широкі проспекти, висока забудова. Але тим не менше, навіть там в Сінгапурі ви можете подивитись там по генеральному плану, в інших містах, там в Нью-Йорку, все ж таки роблять, де можливо, максимум наземних переходів. Там, я не знаю, на Таймс-сквер подивіться, ну, де завгодно, там у Відні, там біля оперного театру можна подивитись. Тобто роблять наземні переходи, світова практика. Ну, це трошечки абсурдно, тому що підземний перехід гарантує значно більшу безпеку пішоходів, аніж надземний перехід. Людям не зовсім зручно. Да, з точки безпеки, напевно, але все ж таки транспортні експерти і експерти, які розробляють транспортну концепцію не тільки там Києва, а й інших європейських столиць,
закладають наземні переходи. Тобто ви хочете сказати, що цей підземний перехід біля ЦУМу добудовано не буде? Він буде закритий. Буде закритий? Що, закопають його? Чи? Я думаю, що так. Просто от це місце... Він закритий. Він закритий, так. Ага. Якось там можна буде... Там казали, певний час казали, що там буде якийсь чи музей, чи щось ще. Ну, таке, можливо, щось інше, але як перехід він навряд чи буде працювати. Як цікаво. Це світова практика, ви можете почитати там, Google, інтернет, ви дійсно для себе підчеркнете, ну, подивитись багато інтересного. Зрозуміло, так. Є у нас ще телефонні дзвінки зараз? Немає поки, добре. Так, ідемо далі. От давайте про бібліотеку, архітектурно-будівельну бібліотеку Заболотного. Тому що з'явилася інформація, що її виселяють з будівлі Держвидавництва «Преса України», яке знаходиться на проспекті Перемоги, 50. Термін дії договору оренди минув 31 грудня 2019 року. Так? Увага. Так. А на наступний рік видавництво відмовляється продовжувати цю оренду для бібліотеки. Архітектурно-будівельної бібліотеки Заболотного. Ваш профіль. Так. Про це по бібліотеки? Ні, архітектурно-будівельна історія. Я зрозумів. Про це повідомила директор цієї бібліотеки Галина Войцехівська. І зараз, відповідно до статті 27 закону України про бібліотеки і бібліотечну справу, бібліотеку не можна виселяти нікуди, якщо не надають рівноцінне приміщення. Питання, що буде з бібліотекою? Мені здається, що по закону не можна її виселяти. І в мене було подібний приклад на районі. Там, ну, якась невелика бібліотека. Досить такі, скажімо так, широкі поняття рівноцінного приміщення. Наскільки я зрозумів, то ні одну бібліотеку нікуди виселити законно неможливо. І я думаю, що і тут це не буде. Мені важко, я дійсно там, ну, не в курсі, що бачите, там... Преса, а преса України – це воно державне підприємство. А я не знаю. Ну, мені здається, що це державне підприємство, не комунальне, але то, що каже закон, я тільки хотів вам сказати, що бібліотеку не можна нікуди переселяти. Скажімо так, навіть, я обичаюсь, райвідділок міліції можна переселити, чи там СБУ, а бібліотеку не можна по закону. Угу. Так що буде з бібліотекою? Ну, я все ж таки надіюсь, що вона там буде. Ну, і преса України продовжить, і я думаю, що преса України – це або комунальне, або державне підприємство, і я думаю, що вона продовжить. Ну, тобто, хто треба подзвонити в пресу України? Та я думаю, що не треба нікому дзвонити, але я думаю, що, ну, як, скажімо так, громадськість… Є який же керівник цієї підприємства, держвидавництва? Ну, я ж не думаю, що це… Преса України. Є ж якийсь керівник, який сказав бібліотеці з речами на вихід? І порушив закон. Ну, так. А де у нас не порушують закон? Ну, багато де не порушують закон. Ну, я не, якщо я думаю, якщо він порушив закон, то я думаю, якщо там прокуратура нас чує, то вона точно з цим розбереться. Ну, якщо нас прокуратура б чула, то не було б оцих проблем, які ми обговорювали на початку ефірі на Жуковому острові. З будинком Іванющенка і іншими будівлями, які там будуються. Які алгоритми? Ви дивилися цей свіжий випуск? Ні, я, чесно кажучи, програми «Наші гроші»? Подивіться, не дивився. А які алгоритми дії ви пропонуєте? З приводу чого? Там, з приводу бібліотеки чи Жукового острову? Ну, з приводу бібліотеки зрозуміло, що повинна втрутитися або державна, або київська влада. Або київська влада. Ну, зрозуміло, у кого воно підпорядкує. Повинна втрутитися в це питання і якось виступити в ролі медіатора. Або арбітера. Ну, або арбітера. Арбітера, медіатора, в принципі, це майже тотожні поняття. А от з приводу Жукового острова потрібно, аби міська або державна влада втрутилася і звернулася до правоохоронних органів. І сказала, що давайте якось, якщо немає зацікавлених осіб. Я ж не думаю, що так багато зацікавлених осіб всюди, аж у всій владі. Я готовий звернутися. Ну, багато разом є зацікавлених. З вами. Є багато зацікавлених осіб, тому що той, хто будує, наприклад, забудовником виступає от на Жуковому острові, він займає певну посаду в держпідприємстві. Жукового острова? Чи? Так, ні. Той, хто будує на Жуковому острові, хто виступає забудовником, він займає посаду на держпідприємстві. А якому держпідприємстві? Аеропорт Бориспіль – держпідприємство. А, держпідприємство, да. А він будує на Жуковому острові? Директор аеропорту Бориспіль, хто у нас? Пан Рябікін. Подивіться свіжий випуск. Хорошо. Ну, давайте поспілкуємося з нашими глядачами. Доброго дня. Хто ви? Як вас звуть? Алло, доброго дня. Доброго дня вам. Доброго. Мене звуть Наталія. У мене таке питання. Ну, я хотіла сказати по поводу переходу, який на Хрещатику. Так. Це переход вже давно збудований, і там можна, але його не хочуть відкривати. І ми декілька разів ходили на світофорі, як ви кажете, машини іноді не зупиняються, і пішоходів не пропускають. Але в мене питання інше. Мене
чоловік, учасник АТО і учасник ООС. Скажіть, будь ласка, він 15-16 рік, це шостий призив був, останній. До сих пір він не може отримати ділянку земельну. Чому? Ділянки дають, але за 100-150 кілометрів, ну, 75 кілометрів. Чому депутати мають ділянки в межах Києва, а учасники АТО не можуть отримати? Почули вас, важливе питання, дуже дякуємо. А це вже питання до нашої комісії, дійсно, звичайно, так. Є таке питання. При комісії працює, скажімо так, Рада АТО, угу. яка надає список, кому можливо давати ділянку. Так. Звичайно, ділянок на всіх не вистачає. Ми в минулому, або мені здається, позаминулому році прийняли рішення, що кому не вистачає земельної ділянки, Київрада буде виплачувати компенсацію приблизно ту ж саму, за яку можна купити земельну ділянку. Якщо я не помиляюся, біля 1 мільйона гривень, я можу там трошки помилятися. Грошима взяти. Грошима. Тому є два варіанти. Або чекати, коли буде можливість виділити земельні ділянки, але там дійсно ділянки не з кращих, вони були на Бортничах, мені здається, виділяли, ще десь виділяли по рекомендації Ради АТО. І багато з тих, хто були в АТО, беруть грошима і таким чином вирішують проблему. Тому я би порекомендував або звернутися за грошима, або все ж таки чекати, поки буде можливо. Київ не може виділяти земельні ділянки за 100 чи 50 кілометрів від Києва. Київ може виділяти земельні ділянки тільки в межах міста Києва. Угу. Тому, це якась там інформація, може, вона не зовсім коректна, може, там не зовсім людина зрозуміла, що малось на увазі. Це, можливо, там для АТО, які там, я умовно кажу, Житомира, то їм виділяють там Житомир, які там з Білої Церкви, то в Білої Церкві, а хто був прописаний в Києві і йшов в АТО з Києва, тим виділяють в Києві, але в зв'язку з тим, що Київ, скажімо так, не резиновий і всіх, на жаль, вмістити не може, ми прийняли рішення, що будуть компенсуватися грошима. І там досить така значна сума. Я сказав, приблизно вона біля мільйон, можу трошки помилятися. Ця глядачка нам телефонувала з Києва. Якщо з Києва, тоді я сказав, що потрібно робити. Добре. Так, давайте ще одна така історія. Мене зацікавило. Я вчора побачив, що в першому кварталі 2020 року на Подолі має з'явитися автоматична роторна парковка. Там її поставлять, обіцяють розмістити на паркувальному майданчику біля житнього ринку. А хто обіцяє? Я так розумію, що Київ... Київпарксервіс, да, ви думаєте? Або Київпарк... Чесно, ви знаєте, я такі новини... Що таке роторна парковка? Я не так розумію, що це парковка, яка... багато поверхів, так, і вона, умовно кажучи, автоматична, і багато машин там поміщається. Але я такі новини читаю вже років 5, і поки що ні одної парковки такої не знайшов. Ага. Тому, можливо, це якась приватна ініціатива, можливо, Київпарксервіс. Потрібно подивитися. Але я мені здається, в 15-му році я читав, що буде парковка. Потім хтось сказав, що буде парковка під Софіївською площею. Там були цілі скандали, мітинги, оказалося, що це не так. Потім ще щось. Тому досить важко коментувати. Треба дійсно розібратись в тому предметі. Поки про роторну парковку не знаєте. Цікаво, що ви знаєте. Про роторну парковку не знаю нічого. Давайте поспілкуємось тоді з нашими глядачами. Вони дуже часто знають значно більше, ніж ми. Доброго дня. Як вас звуть? Звідки ви телефонуєте? Представтесь. Доброго дня. Добре. Мене звати Людмила. Я телефоную з вулиці Володимирська, 42, квартира 41. У нас будинок знаходиться біля метро Золоті Ворота, біля музею Золоті Ворота. У нас на прибудинковій території розміщені кіоски, підвали наші забрали. Но зі сторони Золотоворіцької падає ліпнина з фасада. Фасад знаходиться в жахливому стані. Я навіть дивуюся, що поряд з нами живе мер і інші депутати. І ніхто цього не замічає. Я ще зверталася вже неодноразово до начальника ЖЕКу, до головного інженера, показувала присутність їх. Вони завжди говорять, не вистачає коштів. От наші здаються підвальні приміщення, прибудинкова територія, хоча б за ці кошти. Покрівля знаходиться в жахливому стані. Ви що подивилися, шифер повністю повалений, квартира на останньому поверху заливають, і нікого це не цікавить. Зараз хоч говорять, створюйте своє ОСББ,
і вирішуйте всі питання самі. Щоб створити ОСББ, нам потрібно було передати будинок, зробити ремонт, а тоді передавати, щоб ми створювали ОСББ. А не скільки ми платимо ці кошти, вже я з 94-го року проживаю, і все не вистачає коштів на ремонт покрівлі і фасаду. Так, розуміло. В чому є чітке питання є у вас? Ми почули вашу проблему. А питання? От як нам відремонтувати фасадну частину і покрівлю? Як відремонтувати фасадну частину і покрівлю? Дуже дякуємо вам. Ну, я думаю, що я звернусь до голови району цього питання, щоб він звернув увагу на цей будинок, дійсно центр міста, і дійсно, що він знаходиться, скажімо так, в тому стані, який змалювала людина, яка дзвонила, то це дійсно, ну, є проблема все ж таки, центр міста. Щодо там ОСББ, я хотів би прокоментувати, там багато людей питають, там робити ОСББ, не робити. Ну, моя проста рекомендація, люди з округу в мене теж питають щодо ОСББ. Спочатку, скажімо так, чи Київська міська влада, чи той, хто в нього на балансі будинок, повинен капітально відремонтувати, а тоді можна робити ОСББ. Тому що якщо прийняти будинок, скажімо так, більший, ну, якщо він старший 20 років, в тому стані, в якому він є, то я думаю, що ОСББ буде досить, скажімо так, невигідне і збиточне, скажімо так, структура, і це ні до чого хорошого не приведе. Угу. Ну, це ви сказали, що ви зі свого боку можете зробити, аби допомогти нашій глядачці і людям, які проживають в цьому будинку. Що люди можуть зробити? Я не думаю, що люди, ну, в даному випадку люди, напевно, можуть звертатися теж до голови району, до, скажімо так, тих органів. Штурмувати голову району. Да, до того ЖЕКу, в якому вона на балансі, чи до кооперативу, я ж не знаю, в кого вона на балансі знаходиться, щодо того, щоб, ну, знайшли кошти і відремонтували фасад, покрівлю, і які там ще є проблеми. Все ж таки центр міста, я думаю, що повинна влада на це звертати увагу. Добре, давайте послухаємо ще одного з наших глядачів. Доброго вам дня, представтесь, будь ласка, ви вже в ефірі, і скажіть, звідки саме ви телефонуєте. Алло, ви в ефірі. Алло, добрий день. Доброго дня. Добрий день, мене зовут Дмитрий, Притлавинська, 57. Добре. Подскажите, пожалуйста, у нас на перекрестке Ковпака, Притлавинская, огромное количество детей, огромное количество родителей с колясками идут гулять в парк Заньковецкой. Переходы стерты, не видно, машины летают, очень аварийно опасный перекресток. Есть ли возможность установить светофоры? Угу. Чи є, от що, до речі? Ну, мені досить важко сказати. Я думаю, що, напевно, є. Як правило, ну, це відбувається, ну, скажімо так, по моєму округу, да, там мешканці звертаються, ми стараємося поставити, скажімо так, світлофори, або там, де не, ну, вони не потрібні, то ми ставимо так звані лежачі поліцейські, і це знімає якусь певну проблему. Угу. У нас теж є там, скажімо так, з Кудряшової механізаторів перехід в Соломенський ландшафтний парк, там була схожа проблема, поставили лежачі поліцейські, скажімо так, на 90% ця проблема була вирішена. Зрозуміло, так що мають ці люди зробити? Вони мають звернутися ну, перше, до свого депутата? Або до свого депутата, або до мене, або до голови району з проханням встановити або лежачий поліцейський, або світлофор. Як правило, ну, в мене вже, скажімо так, навіть такі досвідчені мешканці, вони прямо з гуглу розпечатують карту, показують, де це потрібно. Я своїм там запитом відправляю в Київавтодор, і вони розглядають, чи там дійсно воно там потрібно, чи не потрібно, чи можливо там по правилам безпеки. Які це зробити. Ну і так далі. Угу. Почули вас. Є, скажіть, у нас ще дзвінки від наших глядачів? Немає. Добре. Ось перейдемо до наступного питання. От на сайті Київради засвітилася петиція про створення парку площею 5 гектарів з озером, доріжками, галявинами на земельній ділянці на вулиці Антоновича 52-54 на місці колишнього трамвайного депо. Да. Для створення парку планують залучити дизайнерів і представників столичної громади, аби зібрати пропозиції. Парк сподобається всім киянам, він знаходиться поруч з метро Олімпійська, в цій частині місце дуже щільно забудовано все, тому рекреаційне місце необхідне як повітря. Зрештою, природа вже сама подбала про те, аби створити там озеро. Там, після того, як прибрали звідти депо, почали там, хтось щось почав будувати, я не знаю, хто забудовник, зробили котлован, і він наповнився водою через те, що там дуже високі природні
природні підземні води. Наскільки реальна реалізація подібного проєкту? З точки зору популізму реальна, з точки зору юридичного, думаю, досить важко. Наскільки мені відомо, дана земельна ділянка належить французькій компанії. А хто, якому забудовнику належить ця земля? Французам. Я не пам'ятаю, як вона називається. Це не українська компанія, вона належить французькій компанії. Вона знаходиться в приватній власності. З точки зору, чи можливо, щоб Київ викупив назад цю земельну ділянку, напевно, це самий нормальний юридичний шлях. Але питання в тому, за скільки захочуть її продати. Так? А так, просто прийти туди і посадити парк, це можна прийти там до вас чи до мене в квартиру той парк посадити. З точки зору юридичної досить важко. Тому я підтримую це рішення, взагалі, але як його реалізувати, в мене все-таки є сумніви, що вдасться його реалізувати швидко, правильно і юридично. Просто тоді питання, а що робити з цією ділянкою? Дивіться, там нібито почали будувати, так. Котлован наповнився водою через дуже високі підземні води. Так. Можна там далі будувати? Це повинні сказати експерти, технології. Там настільки високі підземні води? Трамвайне депо там було, стояло. Стояло, але там котловану, воно ж на поверхні стояло. Для будівництва. Це питання до спеціалістів. Вони там збиралися будувати, я читав, навіть 40-поверхові будівлі. Я не знаю, що вони там збиралися будувати, але це питання, до спеціалістів, експертів. Ми можемо тут довго про це говорити, але, на жаль, в мене немає кваліфікації вам точно сказати, чи якщо там вода, чи можна будувати, чи не можна. Це так на рівні якихось догадків чи в гуглі прочитав. А так, звичайно, треба спитати будівельних спеціалістів, які розбираються, там конструкторів, інженерів, і вони зможуть чітко відповісти на це питання. Щодо того, ділянка, мені здається, що по генплану там закладена громадська забудова, то що я пам'ятаю. Що таке громадська забудова? Там можуть бути заклади, умовно кажучи, театри, кінотеатри, супермаркети і так далі. Мені здається, що житла там не може бути. Але я можу помилятися так по пам'яті. Котлован якраз дуже схожий на те, що там буде театр або кінотеатр. А як тоді, хто тоді дав цьому французькому забудовнику дозвіл розпочинати будівництво, багатоповерхівок на цьому місці? Я не знаю, чи є в них дозвіл. Мені здається, що немає. Би вони починали робити це без дозволу? Я, досить часто там проїжджаю. Мінімум, напевно, років 10 ця ділянка знаходиться в тому стані, в якому вона знаходиться. А трамвайне депо, якщо я не помиляюсь, напевно, знесли в 2004 або 2005 році. Якщо мені не... приблизно плюс-мінус можу рік помилятись. Тому досить важко мені сказати на даний момент, що і як. Мені здається, там немає ніякого дозволу. Немає ніякого дозволу на будівництво? На будівництво, звичайно. Тобто взагалі у цього забудовника немає дозволів? Так тоді ж дуже просто вирішити питання. Так а як ви вирішите? Щоб вони продали... Піти і забрати? Прийдуть до вас. Якщо вони не можуть там будувати, вона ж їм тоді не потрібна, ця ділянка. Земельна ділянка знаходиться у приватній власності. Може, у вас теж є дві квартири. Одна вам потрібна, друга не потрібна. Я її здавати можу. Вони щось там будуть. Тут же, розумієте, якби у них був дозвіл на використання цієї ділянки за певним призначенням... Це ми зараз, відійдемо якусь, Є ж таке поняття, як цільове призначення землі, правильно? Правильно. Як ви... Бачите, наприклад, є таке призначення, що у вас є квартира, а ви здали її під офіс. Що далі робити? Ні. Тоді я ж буду думати, здавати її під офіс, чи під салон краси, чи під, я не знаю що, чи під кафешку. Це мої особисті, і до мене... Це їхні особисті. А вони ж не зможуть здавати її під... Вони ж не зможуть там будувати, якщо в них немає цільового призначення, рішення про цільове призначення землі від Київської міської ради. Я думаю, що є рішення про цільове призначення, але там цільове призначення – громадська забудова. Що таке громадська забудова, я вам вже казав. Я розумію прекрасно. Просто це, як пам'ятаєте, історія з автобусним депо, яке було на Оболоні, на Богатирській. Не пам'ятаю. Допустимо, так. Як це? Було там автобусне депо. Забрали, знесли це автобусне депо буквально за тиждень. Так. Що з'явилося на місці цього автобусного депо? Найбільший в Києві гіпермаркет, який? Кому належить? Я не знаю. Герегам, що належить? Епіцентр. Тобто там з'явився епіцентр. Найбільший в Києві, так? Прекрасно. Це громадська забудова? Епіцентр? Так. Думаю, так. Це громадська, але якось...
Ну, кажуть, в Одесі ви з точки... з хохмочками. Ні, ну так ви теж там скажете, а я хотів би, щоб тут була аптека, а тут була, там, не знаю, парикмахерська, а хтось би хотів, ну, навпаки. Ну, тут не, ну, місто так, ну, детально не регулює. Якщо там можна будувати, якщо там може бути нежитлове будівництво, то воно там може бути. Просто так, знаєте, завтра театри ми позносимо і побудуємо на їх місці теж будівлі громадського призначення. Ні, ну ми можемо далі піти, ну, з вашою логікою можемо піти далі, там лікарні позносити, ще ну, щось. От, ну, да, да, ну, от я про це кажу, що будла, це ж будівля громадського призначення, які питання? Я нікого не захищаю, але є в людей в приватній власності земельна ділянка. Є розумний юридичний шлях, а є, ну, просто поговорити. Ну, можемо поговорити про те, що там, який там буде прекрасний парк, але його там не буде, ну, там, років 10 так точно. Тому що я думаю, що місто навряд чи знайде там так багато коштів, щоб викупити назад земельну ділянку. Хоча я підтримую, щоб там був парк. Я думаю, що там, ну, і повинен він бути, досить непогане місце. І досить щільна забудова, я абсолютно згідний. Добре, є у нас, скажіть, будь ласка, дзвінки наших глядачів, так? Давайте поспілкуємося. Доброго дня. Як вас звуть? Звідки конкретно ви телефонуєте? Мене звуть Олександр. Фамілія моя Слобоженко. Я покивець в галузі земельного права. Так, галузі. Це земельного права. У мене до вашого гостя запитання. Так. А що таке громадянська забудова і громадська забудова? І яка? Ну, він, ви казали, шановний гость. Громадська забудова, громадянська не знаю. Громадянська забудова і громадська забудова. Громадська знаю, громадянська не знаю. Що таке, я, от чекайте, громадська забудова, ми розібралися, а що таке громадянська забудова? Ну, це я від вас декілька разів чув, я зараз в прямому ефірі. Ні, ми казали про громадську забудову, про громадянську. В ефірі звучало громадська забудова. Я могла взяти в приватну власність ту земельну ділянку. Як приватну власність отримала, вони отримали ту земельну ділянку? Як, ще раз, будь ласка, сформулюйте трошечки чіткіше, будь ласка, ваше питання. Так, я задаю одне запитання, так, і ви давай мене потім виключаєте. Як могла французька компанія взяти цю територію собі в приватну власність? Якщо у нас закон, земельний кодекс, закон, який передбачає Конституцію України, не передбачає отримання у власність іноземної фірми чи даже іноземному громадянину. Як вона може в нього бути власності? Дякую вам за увагу. Прокоментуйте. Цікаве питання, зрозуміло. Досить, як може бути досить, іноземний? Досить просто. Наше законодавство забороняє отримувати у власність іноземних компаній землі сільськогосподарського призначення. Дана земельна ділянка не відноситься до земель сільськогосподарського призначення. Там не вирощують, там помідори, огірки і таке інше. Тому багато земельних ділянок по місту Києву належить іноземним компаніям, різним компаніям, навіть і компаніям з Росії належить, хоч це і не зовсім правильно, так, з точки зору даної ситуації. Але тим не менше, іноземні компанії мають право отримати власність ділянки, які не відносяться до сільськогосподарського призначення. Отак. Отак. А, зрозуміло. А отримувати... Ну, тобто можуть... Тобто вони взяли або купили її, або хтось їм подарував її, або ще якось. Як воно? Ну, воно було там, напевно, років 15 назад, ну, мені важко... Ну, просто я так розумію, що трамвайне депо, яке було там, воно ж було в комунальній власності. Я думаю, що якось продали його або на аукціоні, або ще якось. Ну, я тоді, ну, мені здається, ще учився в інституті, тому мені досить важко, ну, відповісти, що було 15 років тому назад і як ця компанія отримала власність. Мені здається, що це було десь 2005-2006 рік, тоді було знесено трамвайне депо. Ну, так, по пам'яті, я просто там часто їжджу і пам'ятаю це. І тоді воно якось, може, на аукціоні його продали, може, ще якось, ну, важко. Почув вас, Микола Михайлович, я дуже... А, є у нас ще дзвінок? Давайте. Давайте почуємо нашого одного, ще одного глядача. Доброго дня, хто ви, представтесь? Зірвався? Що ж ти будеш робити? Ну, хотіли ще когось почути. Микола Михайлович, дуже дякую. Буду з вами прощатися. Я нагадаю, що з нами сьогодні в депутатській приймальні був Микола Негри, член постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, депутат від фракції «Солідарність», якого було обрано за округом номер 100 у Києві. Дякуємо вам, до зустрічі. Зараз далі новини, після чого СТН «Панорама» на каналі «Київ». І не перемикайтесь.